Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Усіх загиблих у російсько-українській війні захисників та захисниць України в Хмельницькій громаді поминали священики 4 християнських конфесій на Алеї Слави, кладовища в мікрорайоні Ракове, де поховані понад 2,5 сотні українських бійців. Біля могили 41-річного Дмитра Гереги – його родичі, мати й брат. Це мій брат, рідний, який загинув у цій великій війні. Він був військовий, так як батько військовий, він, але потім займався таким, мав свій підприємницьку справу, але прийшла війна. Олександр каже, Дмитро мав військову професію і хоч на час повномасштабного нападу Росії на Україну вже не служив, пішов на війну добровольцем. Він попав, я говорив, на полігон, який був обстріляний, і там він загинув. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Наші рідні і близькі, всі ті, хто відійшов у загробний світ, вони потребують нашої молитви, добрих справ і доброї вічної пам'яті про них. Саме тому ми щоденно повинні молитися, не лише ці певні дні, але щоденно згадувати, завдяки кому ми тут живемо, можемо мирно ходити по наших вулицях, молитися в наших церквах, говорити рідною мовою. І, власне, сьогодні ми зібралися тут задля того, щоб їх молитовно вшанувати ще раз і ще раз. Могилу 49-річного Едуарда Садомського навідали вдова й донька Богдана. Дівчина каже, минув понад рік після загибелі батька та біль не вщухає. Навпаки, в перші тижні, навіть в перші місяці не було такого усвідомлення. Був якийсь період шоку, замороження. Чим більше часу минає, тим більше приходить усвідомлення, тим більше моментів, яких немає тата, тим більше моментів, коли ти хочеш йому подзвонити. І якось так на автоматі береш телефон, хочеш набрати і розумієш, що нема кого. І прийми до блаженного життя для тебе чудові колючі. Особливо ми сьогодні молилися за усіх тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Власне, такі дні повинні бути обов'язково, тому що нація, яка не пам'ятає свого минулого, вона не має права і на майбутнє. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький.